Локдауну бути. Уряд таки готує українцям жорсткий карантин під ялинком. Його варіанти обговорювали під час селекторної наради президента з чиновниками, відповідальними за боротьбу з ковідом. Оголосити результат мають після засідання Кабміну в середу, пишуть українські ЗМІ, і навіть із посиланням на власні джерела вже називають дати. Локдаун, ймовірно, триватиме більше як 3 тижні від 24 грудня до 15 січня. А от наскільки жорсткими будуть різдвяні обмеження, уряд іще вирішує. Який сценарій найвірогідніший, розбиралася Олена Логінова. Новорічному локдауну в Україні бути. Сьогодні в уряді вирішили, що тотального карантину не уникнути. У ЗМІ навіть з'явилися конкретні дати – від 23 грудня до 15 січня. Спочатку варіанти старту локдауну були різні, залежно від епідситуації і кількості хворих. Один із сценаріїв навіть передбачав запровадження карантину ще на початку грудня – 7 числа. Потім говорили про 15, але тепер визначились, що стартуватиме локдаун перед католицьким Різдвом і триватиме до закінчення зимових свят. Це означає, що Новий рік українці зустрічатимуть без звичних корпоративів, концертів, ярмарків та бенкетів у ресторанах. Таким чином прагнуть мінімізувати контакти у святкові дні. Новорічний локдаун Кабінет міністрів має намір запровадити на 3 тижні. В МОЗі наголошують, це єдиний спосіб стримати ураганне поширення інфекції. З точки зору епідеміології, введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля контактування між людьми, це найкращий спосіб з точки зору епідеміології зменшення захворюваності на COVID-19. Практично його можна звести до нуля. І такий святковий тотальний карантин вважають варіантом найменш уразливим для економіки. Бо в багатьох сферах бізнесу це період затишшя після найбільш прибуткового передноворічного часу. Тепер питання, якими ж можуть бути обмеження і чи працюватиме транспорт. Та про це поки не кажуть. Тож нагадаємо, які обмеження передбачає повний локдаун. При тотальному карантині заборонена робота громадського транспорту і метро. Припиняється діяльність закладів громадського харчування, ресторанів, кафе. Закривають готелі і спортзали. Забороняють всі масові зібрання. Також можуть обмежити вільне пересування у самій країні та за її межами. Закрити кордони, скасувати міжнародне та міжміське транспортне сполучення. Можливе і введення комендантської години. В звичному режимі працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, організації, які обслуговують основні потреби людей. Точно визначитись з усіма нюансами уряд планує в середу. Хоча вже зараз обіцяють, різдвяні обмеження будуть дещо м'якшими, ніж навесні. Дату новорічного локдауну ще можуть переглянути. Раніше говорили, що країну закриють, щойно отримують статистику у 30 тисяч хворих за добу. Хоча пізніше додали, якщо у лікарнях на той час закінчуватимуться місця. Олена Логінова, телеканал Інтер.